Вітаю вас, шановні краяни. Сьогодні в Україні піднімається тема повноцінного членства у Євросоюзі. Проте різні соціальні групи населення України висловлюють з даної ситуації різні точки зору. Проте ми повинні дати відповідь на одне запитання. Чому ми прагнемо об'єднатися із європейськими країнами? Що у них є такого, чого немає у нас? У чому вони можуть бути для нас прикладом? Сьогодні гостем нашої передачі є заступник голови районної організації партії «УДАР» Роман Дмитрович Мамчур. Вітаю вас, Романе Дмитровичу. Доброго дня. Звісно, на передачу, де торкається тема вступу України у Євросоюз, бажано було би запросити більше людей. Але ми не говоритимемо сьогодні про причини і наслідки, а про рівень життя у Євросоюзі. Власне, вам випала нагода побувати у одній із його країн – Нідерландах, і я думаю, вам є чим поділитися із нашими краянами. Проте ми розпочнемо нашу передачу інформацією для наших глядачів про країну Нідерланди. А відтак ви вже поділитеся своїми враженнями. Нідерланди – офіційно королівство Нідерландів, країна на заході Європи, на березі Північного моря. Складається із західноєвропейської території, загалом 12 провінцій, та Антильських островів. Унікальність Нідерландів полягає в тому, що досить велику частину території країни було отримано шляхом осушення. Загальна площа Нідерландів – 41 543 кілометри квадратні, населення – більше 16,5 мільйонів осіб. Нідерланди – це конституційна монархія. Монарх офіційно є главою держави. Законодавчою владою володіють Генеральні Штати, парламент, а виконавча влада зосереджена у руках Кабінету міністрів, уряду. 25 березня 1957 року Нідерланди стали одними із засновників та членів Європейського Союзу. Це високорозвинена індустріальна країна з інтенсивним високопродуктивним сільським господарством. Основні галузі економіки – агроіндустрія, машиносудно- і авіабудівна, чорна та кольорова металургія. Історично в Нідерландах переважає християнство. Перше почуття, яке відчуває мандрівник, завітавши в цю частину Європи, – умиротворення. Будинки під коричневою черепицею, акуратні поля, канали, вітряки, доглянуті корови і вівці – все це створює відчуття правильно зібраної головоломки. Особливу радість ця країна приносить фотолюбителям. Тут налічується 20 національних парків і декілька заповідників. Із Нідерландами зазвичай асоціюються вітряні млини, вишуканий порцеляновий посуд і тюльпани. Ця країна дала життя таким визначним творцям мистецтва, як Вінсенту ван Гогу та Рембрандту ван Рейну. Отже, Романе Дмитровичу, ви побували у Нідерландах, високорозвиненій індустріальній країні із високопоставленим на своєму місці сільським господарством. Ви бачили маленьку країну, яка міцно стоїть на економічних ногах. Так, ну, я дякую долі за таку нагоду побачити одну з найкращих європейських країн – Королівство Нідерланди. Власне, мене завжди дивували люди, котрі в своїх прагненнях орієнтуються на такі держави в світі, які не представляють собою сьогодні ні науково-технічний прогрес, ні високу технологічну розвиненість, ні високу, зрештою, культуру. Тому здивування викликають люди, які стоять перед вибором, нам іти в Європу, власне, чи нам залишатися в полі кижіння тих країн, які зовсім не уособлюють собою прогрес і високу культуру. Тому Нідерланди в цьому плані країна надзвичайно цікава. Ну, перш за все, тим, що якщо міряти за нашими українськими масштабами, це зовсім невеличка країна. 41 тисяча квадратних кілометрів – це три Івано-Франківські області. Тому більше здивування викликає те, як голландцям на протязі століть вдалося вибудувати на такій невеличкій території таке інтенсивне, високорозвинене господарство. Правда, за населенням ця країна велика і займає перше місце в Європі за густотою населення – 400 чоловік на квадратний кілометр. Всього в Голландії проживає понад 16,5 мільйонів чоловік. Це дуже густо заселена країна. Проте
вражає, звичайно, господарство. Тут і високорозвинена і промисловість, і високорозвинене сільське господарство. Про це можна розказувати годинами, безперечно, але я хотів би звернути увагу на хазяйновитість цих людей. Вони надзвичайно люблять порядок і надзвичайно люблять працювати. Голландці прекрасно утримують свої житла і свої обійстя. Вони про них турбуються і дуже гарно їх прикрашають. Проте повернемося до господарства. Для порівняння, Нідерланди по виробництву валового внутрішнього продукту на душу населення перевищують, наприклад, Україну у 6 разів. За рік на одну людину припадає близько 40 тисяч євро валового внутрішнього продукту. Тоді, коли в Україні цей показник сягає ледве 7 тисяч. Цей показник говорить про одне, про те, що це високо розвинена країна. Це країна високих технологій, країна високої організації праці, країна високої трудової дисципліни. Звичайно, наші прагнення полягають не в тому, щоб сліпо копіювати Нідерланди або прагнути потрапити в Європу у буквальному розумінні цього слова. Навпаки, запозичення кращого, запозичення технологій, інвестиції з цих країн можуть зробити в Україні значно вищий рівень життя, який ми зараз маємо. Тому, якщо йти в Європу, то це в першу чергу розбудовувати Європу в нас, в себе, вдома. І це нам зовсім під силу. Слід сказати, що наші громадяни України, які працюють в Голландії, працюють за спеціальностями, вони виглядають надзвичайно, порівняно з голландцями, надзвичайно гарно. Вони дисципліновані, вони висококваліфіковані, виконують свою роботу надзвичайно старанно. І українцям абсолютно під силу досягти тих речей, які я бачив у Голландії. Ну от ми говоримо про високорозвинене сільське господарство у такій маленькій країні. Україна нічим не гірша від Голландії у плані чорнозему, у плані полів, степів, але у нас, на жаль, сільське господарство запущене. Отже, однією із сходинок до розвитку України, я вважаю, що саме підняття сільського господарства. Тут важко не погодитися. Справа в тому, що Голландія – це одна з тих країн світу, які вже зараз, в наш час, вклали сотні мільйонів євро у розвиток сільського господарства нашої країни. Я повинен вам сказати, що дуже багато голландців відкрили свій бізнес в Україні, зокрема, в центральних областях нашої держави, в Кіровоградській, наприклад, області, в Дніпропетровській області. Такого природнього подарунку, як наша земля, важко собі уявити. Тому що голландські землі – це землі надзвичайно бідні. Це, по суті, суцільні піски. І голландці ніколи б не досягли таких успіхів, якби вони не займали перше місце в світі за застосуванням мінеральних добрив на гектар площі. Саме це забезпечує їм високу продуктивність. Високу продуктивність, наприклад, тваринництва їм забезпечують комбіновані корми. Проте, за своїми природними даними, голландська земля поступається українській в багато разів. Голландці в захопленні від українських чорноземів, тому що де можна ще отримати таку величезну віддачу від своєї праці, як не в Україні? Справа у нас не в природних ресурсах, справа в Україні в тому, що сільське господарство поки що воно мало інтенсивне. Справа якраз і полягає в тому, що треба навчитися господарювати. Нам є, що запозичити в Голландії в плані організації сільськогосподарського виробництва, в плані інтенсифікації цього виробництва. І тут співробітництво виглядає надзвичайно перспективним. Голландці в захопленні, ще раз хочу підкреслити, від того,
які умови для сільського господарства є в нас в Україні. І зараз це співробітництво постійно зростає. Щороку об'єми торгівлі між Нідерландами і Україною зростають, і це хороша перспектива, в першу чергу, для України. Я хотіла вам задати ще таке запитання. От ви зазначили, що у Нідерландах великі промислові комплекси, але ми знаємо, що Західна Європа, взагалі Європа, дуже дбає про чистоту довкілля, про екологію. Як в Нідерландах поєднується промисловість і екологія? Тому що будь-яке велике підприємство в Україні – це вже є екологічна проблема. А як це у них? Ну, перша риса, яка звертає на себе увагу, це те, що промислові комплекси в Нідерландах винесені за межі населених пунктів, як правило. От візьмемо, для прикладу, Роттердам. До 2005 року це місто, портове місто, найбільший світовий порт. Завантажооборотом перевищував навіть Нью-Йорк, чи візьмемо Шанхай, чи будь-які інші крупні міста світу. В Роттердамі, в житловій зоні, фактично виробництва промислового нема. Якщо воно є, то це можуть бути електротехнічні підприємства, надзвичайно екологічно безпечні підприємства. Всі інші, які можуть створювати загрозу довкіллю, винесені за межі міст. Ну, яскравим прикладом цього може бути нафтопереробний комплекс, розташований в районі Роттердама. Це настільки могутній комплекс, який своєю потужністю перевищує всі нафтозаводи нашої держави. Там переробляється близько 30 мільйонів тонн нафти протягом року. Створений цей комплекс на штучно намитому острові, неподалік від впадіння Рейну у Північне море, в акваторії і неподалік від узбережжя, намитий спеціальний острів, де і побудований даний комплекс. Це перша ознака – винесення за межі населених пунктів. Друга – це, звичайно, високі технології. Сучасні технології дозволяють повністю ізолювати шкідливе виробництво від природи і мінімізувати його вплив на природне середовище. Тому і не дивно, що в Голландії на всіх водоймах, а водойм там багато, каналів, озер, аж кишать водойми від дикого птаства. Дикі лебіді, білі і чорні, крякви, качки, лисухи і безліч інших диких птахів населяють водойми Голландії. При тому живуть ці птахи навіть і в найбільших мегаполісах. Люди, голландці, і, звичайно, приїжджі, стараються демонструвати свою підкреслену увагу до природи. З благоговіння відносяться до птахів, оберігають їх, і про те, щоб нанести їм якоїсь шкоди, це виглядало би просто дикістю. Тому оця гармонія між виробництвом і природою в Голландії проявлена дуже і дуже яскраво. Тут теж нам варто би було повчитися. Історично склалося так, що у Нідерландах переважає християнство. Чи мали ви можливість відвідати культові споруди цієї країни, ну і зрештою світські, які просто вражали своєю красою? Справа в тому, що всі надбання, які створені предками цих людей, а це в першу чергу величні собори, величні палаци, адже в свій час, наприклад, місто Амстердам на початку 17 століття – це було перше місто в світі за своїм багатством. Це був величезний торговий і промисловий центр світової ваги. І, звичайно, той час і в пізніший, 19 столітті, були побудовані величезні, як на наш час, мистецькі творіння в Голландії. Справа в тому, що Голландія – це країна тисячі музеїв. В країні є тисячі, з них 252 музеї державні.
Музеї створені, як правило, і в культових спорудах, і в великих палацах. Є приватні музеї, надзвичайно оригінальні. Мені вдалося відвідати не менше 10 таких музеїв, ну, зокрема, природничий музей «Натураліс» у місті Лейден, який за багатством експонатів поступається тільки Лондонському музею у Європі. Чи візьмемо музей науково-технічної творчості для дітей і молоді, де у моделях фактично відтворені вся шкільна програма для дітей, і в суботу, в неділю батьки приводять туди дітей, щоб вони могли користуватися цими моделями і вивчати той же самий матеріал, що в школі, але в дії, у вигляді керування цими моделями. Чи візьмемо музей, мистецький музей в Амстердамі, музей живопису, Рікс-музеум, або музей автомобільний, так званий Лоумен-музей під Гаагою, надзвичайно багатий своїми експонатами. Відвідати все, безперечно, що неможливо. Проте найбільш такі знакові музеї обов'язково потрібно відвідати. Було великим захопленням те, що я мав можливість бачити найкращі картини Яна Венмаєра, Рембрандта Ван Рейна у Національному музеї Голландії. Ну, таке в житті попадає, як то кажуть, рідко. І я дякую долі, що мені вдалося все це побачити. Маленька країна із великим серцем вважається однією з найкрасивіших у Європі. Нідерланди і до сьогодні асоціюються із вітряними млинами, порцеляновим посудом і, звичайно, тюльпанами. Безперечно. Що весни голландці проводять своє знамените свято квітів. 27 квітня це свято проводиться по всій країні. Країна складається з 12 провінцій, провінції діляться на округи, і в кожному окрузі проводиться своє свято. Збираються представники всіх населених пунктів, розташовані в тому чи іншому окрузі, і кожне містечко чи село, хоча поняття село – це дуже умовне для Голландії, тому що міський спосіб життя розповсюдився по всій країні, і відрізнити село від міста практично в країні зараз неможливо. Проте кожен населений пункт має за честь представити на свято квітів свою квіткову композицію. Композиції складаються виключно із живих квітів. І влаштовуються вони, як правило, на транспорті. Ну, транспорт є різний. Можна влаштувати композицію на своєму автомобілі, можна на мотоциклі, можна на велосипеді навіть. От діти маленькі влаштовують на велосипедиках і теж приймають участь у таких парадах-виставках. Але найбільш поширені композиції на спеціальних таких платформах на електричному ходу. На платформах витворяються такі чудові речі, які просто я, наприклад, собі не міг уявити. Притому весь цей парад відкривається надзвичайно урочисто, і потім перед всіма глядачами поволі в такому маленькому ритмі проходять ось ці платформи із квітковими композиціями. Враження незабутнє, і нічого подібного у світі, напевно, побачити не можна, тому що це голландська візитка, це обличчя країни, і тут голландці просто не перевершені. Власне, ці квіти зрізаються, чи в горшках з цибулинами, як ви це бачили? Там комбінуються речі. Є на стеблах, припустимо, тюльпани, їх можуть і вплести в композицію, і їх можна поливати, вони знаходяться в певному посуді, в горщечках, наприклад, і так далі. Проте композиції інші, вони мають каркаси, які відтворюють, ну, наприклад, птахів. Далі оцей каркас, він формується зверху живими квітами, які зрізаються. Їх уже, це одноразове використання, вони не будуть вже, так би мовити, пройдуть виставку, постоячи, напевно, певний час і зів'януть, тому що це все квіти живі. Так що переважна більшість композицій зроблена із зрізаних квітів. Але є і такі моменти, де є і живі квіти безпосередньо в ґрунті, в посудині.
Романе Дмитровичу, коли я подорожувала Європою, я звернула увагу на те, що дуже висока культура пішохідна і велосипедна. Для того, щоб подорожувати своєю країною, людям не потрібно літаків, поїздів. Вони можуть сісти на велосипеда і поїхати з одного куточка в інший. Дуже подорожі такий вид транспорту, як велосипед, популярний у Європі. Що ви можете сказати, наскільки цей вид пересування популярний у Нідерландах? Голландці тут не перевершені, знову ж таки. Справа в тому, що в країні є більше велосипедів, ніж населення. Якщо ми кажемо, що в Голландії проживає 16,5 мільйонів чоловік, то велосипедів є десь порядка 17 мільйонів. Всі мають велосипед. Це практично так. Слід сказати, що тільки в одному Амстердамі є 1700 кілометрів велосипедних доріжок. Можете собі уявити, що майже кожна вулиця чи вздовж кожного каналу проходить велосипедна доріжка. Є велосипедна доріжка. Велосипедисти в Русі користуються явною перевагою над автомобілями, тому що проїзд і перевага завжди дається тим, хто знаходиться на велосипедній доріжці. Що ще цікаво, голландці дуже уважні в цьому плані до пересування людей. Створені всі необхідні умови для руху автомобілів, але тіснота. Це, звичайно, можна зрозуміти, тому що країна зовсім невеличка. Далі пішохідна зона і зона проїзду велосипедом. Дороги складені з спеціальної бруківки для руху автомобілів. Зовсім інша бруківка для людей, котрі йдуть пішки. Тобто пішохідні доріжки, тротуари складені з спеціальної бруківки, де можна безпечно рухатися. І зовсім інша бруківка для велосипедних доріжок. Все це підібрано, все це відрегульовано, тому, наприклад, регулювання перехрестя відбувається, окремо стоїть спеціально для росту людини, окремо для людей стоять світлофори для пішоходів, світлофори для автомобілістів і світлофори для тих, хто рухається на велосипеді. Велосипед – це є для Голландії настільки звично, настільки це все переконливо, що навіть міністри в Гаазі, де розташоване місто, де розташований уряд Голландії, міністри їдуть на роботу на велосипедах. І це звичайне явище в країні. З усього вище сказаного напрошується висновок. Висновок вашої подорожі. Що би ви хотіли сказати нашим землякам, нашим краянам, як побажання і як подяку тим людям, які показали вам красу своєї країни? Безперечно, що хочеться завершити цю невеличку розповідь про Голландію одним. Що означає рухатися в Європу? До чого ми закликаємо? Ми закликаємо до того, щоб тягнутися до чогось кращого. Там, саме в Європі, розташовані ті технології, які зараз так необхідні Україні. Україні необхідні величезні інвестиції. Без них ми не зрушимо свого господарства. Інвестиції якраз йдуть із Заходу. Я думаю, що найкращий вихід із нашого нелегкого економічного становища полягає в тому, щоб ми, власне, запозичивши все краще, що є в Європі, будували Європу в себе вдома. Це було б найкраще, щоб наші люди не їздили по світах заробляти кошти і заробляти собі на життя, а мали можливість заробити тут, у нас в Україні, і підняти рівень життя, якщо, безперечно, не за короткий час, можливо, за більш тривалий час, але досягнути тих висот, яких досягли країни Західної Європи. Дякую вам за розмову. Бажаю вам і надалі не менш цікавих подорожей і цікавих розповідей, зустрічей із цікавими людьми. Нашим глядачам пригадую, що гостем студії сьогодні був Роман Дмитрович Мамчур, який поділився своїми враженнями від подорожі до Нідерландів. Бажаємо вам всього найкращого, теж цікавих подорожей, цікавої літньої відпустки. Всього вам найкращого.